Доброго дня, 17 година, на часі випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. Годину тому в обласному художньому музеї відкрився міжнародний проект Сергій Параджанов «Імпресія дотику». Це виставка, яка, за словами директора музею Ольги Долінської, покликана популяризувати творчість режисера. В рамках заходу у музеї презентують фільми Романа Балаяна «Ніч в музеї Параджанова» та «Колір граната», а також кінострічки Левона Григоряна «Кот Параджанова». На відкритті проєкту гостям запропонували взяти участь у майстер-класах з мистецтва колажу. Подробиці розповість моя колега Ірина Хижа у випуску новин о 19-й годині. Нова фотозона з'явиться на Проскурівській, 56 у Хмельницькому. Вона буде розміщена на стіні будинку, де малює мурал художник Андрій Томчишин. Як вона виглядатиме, дізнавалася Тетяна Ворожцова. У центрі міста на стіні будинку, де розміщений фотомузей, художник Андрій Томчишин малює новий мурал. За його задумом, частина малюнку стане фотозоною. Буде зображено будинок Берліанта, будинок колишній готель Проскурово, зараз де знаходиться фотомузей, і безпосередньо фотограф старовинний зі старовинним фотокамерою, старовинною великою. Перспектива буде така трошки цікаво подана у вигляді риб'ячого ока. Тут, ну, фотографи знають, що це за такий ефект. І буде в монохромній гамі з цікавими відтінками. Знизу будуть дві малі скульптурних форми. Це така собі селфі-зона, де будуть так само старовинні два фотоапарати максимально реалістично подані. А це алея Парасольок. Її на вулиці Подільській облаштували всередині червня. Сезон таки вони недавно з'явилися, і це якась така нова штука для нас, яка, в принципі, в інших містах вже доволі популярна. І я так бачу, що багато хто з дівчат там собі якісь селфі робить на фоні цього. Люди полюбляють щось нове, тому що їм все приїдається. І, скажімо, це дуже добре, що якісь такі речі у нас з'являються в місті. Віктор Федотов знімає людей у парках та поблизу хмельницьких фонтанів. Тут, де вулиці, це завжди якийсь рух людей, це заважає. А коли все квітне, воно якби завжди гарно, і це якісь такі місця, які з року в рік вони стабільно якби приносять радість, там можна знімати. Перша фотозона у Хмельницькому з'явилася на початку 20-го століття. Жителі міста фотографувалися на Проскурівській, тоді вона називалась Олександрівська. Розповідає краєзнавець Сергій Єсюнін. Брали дві точки. Тут, на місці теперішнього дитячого світу, був двоповерховий будинок з балконом. І фотограф виходив на цей балкон, ставив фотоапарат і проєцирував саме перспективу вулиці. Це з верхньої точки. А ще ставили просто на вулиці і теж брали таку перспективу. Ну і можна вважати, що от ця початок Проскурівської теперішньої – це, ну, перша наша фотозона. Одна із перших фотозон у Хмельницькому середини 20-го століття – це фонтан поблизу дитячого світу. Чотири жабенятки і чотири чаплі. Цей фонтан, що саме приємно, зберігся до теперішнього часу. І от всі хмельничани, які мали свій фотоапарат в 60-х, 70-х, 80-х роках, обов'язково своїх дітей фотографували саме на цих жабенятках. У часи Радянського Союзу хмельничани фотографувались на фоні танку, який нині розташований на вулиці Кам'янецькій. Нині, каже Сергій Єсюнін, вибір фотозон більший. Гарна фотозона – це навколо Майдану Незалежності. Всім відома алея з лавочками різнотематичними. Кожен же вибирає собі на свій смак ту лавочку, на якій можна сфотографуватися. Намагання створити нову фотозону біля центрального універмагу, ми бачимо, я люблю Хмельницький, такий типовий знак для всіх міст, ну, не тільки України, і Європи, і всього світу. Ну і все ж таки залишається справжньою фотозоною, це наш центральний парк культури і відпочинку. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Кількість хворих на кишкові інфекції зросла в області. Про це повідомила завідувачка відділення Хмельницької інфекційної лікарні Інна Гвоздовська. У червні в цьому медзакладі кишкові інфекції діагностували у 74 пацієнтів. У травні хворих було на 16 менше. За останні півріччя в нашому відділенні проліковано 342 хворих з гострими кишковими інфекціями. Це сальмонельоз, дизентерія, ботулізм, гострі гастроентероколіти та харчові токсикоінфекції.
Останній час тенденція до зростання захворюваності на гострі кишкові інфекції. Минулому місяці в нас було 58 хворих, за цей місяць, за червень місяць, у нас виписано 74 хворих. О 19-й годині на міському пляжі Хмельницькому розпочнеться святкування Івана Купала. Про це нам розповіла заступник начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. Хмельничанам пропонують взяти участь у майстер-класах сплетення вінків і відвідати вечірку в етностилі. В програмі, перш за все, майстер-класи сплетіння віночків, купальські пісні і хороводи, ну і, звичайно, театралізоване дійство Ойна Івана Купала, якого всі чекають хмельничани, воно відбудеться. І концертна програма за участі наших муніципальних колективів, академічного камерного хору і естрадно-духового оркестру. І на завершення всіх чекає вечірка в етностилі. Завтра, окрім концертно-розважальної програми, на території пляжу влаштують свято вареника. В рамках святкування Івана Купала у нас запланований фудкорт, в якому беруть участь ресторації. Заплановано багато різних страв на мангалі, на грилі, українські страви, українська тематика. І в тому числі на завтра, на 7 липня, у нас заплановано свято вареників. Буде частування варениками. Ресторанні заклади пішли нам на зустріч, наліпили нам 5 тисяч вареників з вишнями, якими ми будемо пригощати містян та гостей міста. Всеукраїнський етнофестиваль «Болохівські гостини» відбудеться завтра у Старокостянтинові. У ньому візьмуть участь більше 30 вокальних та танцювальних етноколективів із 7 регіонів України. Про це повідомив автор проєкту фестивалю Анатолій Біліванцев. За його словами, у місті також влаштують майстер-класи сплетення вінків та виставку робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Захід розпочнеться о 16:30 зі святкової ходи учасників центру Старокостянтинова. Основне ж дійство відбуватиметься на набережні біля замку князів Острозьких. Перша локація – це буде земля Волхвів, де будуть приймати участь фольклорні колективи. Далі друга величезна дія – буде відбуватися естрадне дійство концертне, де приймають участь як колективи, так і виконавці естрадного спрямування, але обов'язково вони виконують українські народні пісні в естрадній обробці. І завершиться дійство у нас рок-концертом. Хмельницькі гонщики готуються до чемпіонату України з водно-моторного спорту. Участь у змаганнях візьмуть двоє спортсменів – Олександр Остапов і Дмитро Венгров. Обидва виступатимуть в одному класі машин R2000, тобто змагатимуться на глісерах із двигунами об'ємом 2000 кубічних сантиметрів. Перегони відбудуться в Києві у вихідні, і сьогодні хмельницькі спортсмени вирушають дорогу. За останніми приготуваннями глісера до чемпіонату ми застали у майстерні Олександра Остапова. Свій глісер майстер спорту Олександр Остапов допрацьовує перед виїздом. На перегонах машина має працювати надійно і безперебійно, бо постійне усунення технічних неполадок – втрата часу на дистанції. На 90% глісер майже готовий, залишилися такі недоділки і перевіритися на воді. Глісер спортсмен виготовив власноруч із запасних частин різних машин. Двигун, до прикладу, від Volkswagen. Його об'єм – 2000 кубічних сантиметрів, і глісер на воді може розганятися до швидкостей гоночних автівок чи мотоциклів. На цьому глісері Олександр виступає в перегонах близько 30 років. Машину ремонтує щороку. Та все те саме, тому що міняти кожен рік це нереально, тому що це доволі таки дорого. На своєму глісері Олександр Остапов неодноразово здобував нагороди всеукраїнських змагань. Доволі таки багато разів, я не можу сказати. Приблизно. Ну, призові місця займав раз 10, це не менше. Чемпіон України був один раз. Змагання, на які їде Олександр – другий етап чемпіонату України. Перший відбувся у червні в Дніпрі. Хмельницькі гонщики на ці перегони не їздили. У водномоторному спорті України немає професійних гонщиків. Через те і Олександр Остапов вимушений поєднувати свої виступи на змаганнях та роботу. Через те спортсмен пропустив перший етап чемпіонату України, який відбувався в Дніпрі у червні, а це мінус 400 очок. Після пропущеного першого етапу Олександру Остапову доведеться наздоганяти суперників. Та він сподівається, що йому допоможе багаторічна практика. Все залежить від суперників наших. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.
Чемпіонат області з класичного жиму лежачі відбудеться завтра в селі Рудківці Новоушицького району. Генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков повідомляє, до участі запросили спортсменів усіх вікових груп. До цього часу, каже Сергій Франков, заявки на участь подали 85 спортсменів. І вперше в цьому році змагатимуться в класичному жимі лежачі ветерани спорту, яких наразі є 14. Чемпіонат триватиме 2 дні і в понеділок в ранкових випусках новин ми повідомимо результати змагань. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00.